попит росте, а варіанти закінчуються. У Дніпрі стає все складніше винайняти квартиру. Чому – розкажемо згодом. У Дніпрі станції моніторингу зафіксували підвищену забрудненість повітря. Де саме – дивіться у випуску. Для когось порятунок від спеки, а для декого – секрет довголіття. У Дніпрі ринки та супермаркети переповнені кавунами. У чому їхня користь? Графіки відключень повернулися, а разом з ними і стрибки напруги. Як уберегти побутову техніку? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Мінус вороже залізяче. Над Дніпропетровщиною наші захисники збили повітряну ціль, інформують в обласній військовій адміністрації. Аби нищили ворога швидше та сильніше, дніпряни передали 128-й бригаді ТРО вантажівку. Про це інформують у міськраді. Техніку будуть використовувати безпосередньо на полі бою. За словами військових, дістати машину було складно, проте вона неабияк допоможе протистояти окупантам. Ми постійно змінюємося. Тобто, якщо були поначалу така увага більше до пікапів, потім ми вже знайшли вантажівки. Зараз зосередили свою увагу на квадроцикли. Це також дуже важливо. Ми вважаємо, і хлопці постійно з заявками к нам звертаються. З початку повномасштабного вторгнення дніпряни систематично допомагають оборонцям та передали вже 982 машини. Серед них, зокрема, пікапи та квадроцикли. Також військовим надали й пальне – всього 250 тисяч літрів. А ще ремонтували поламаний транспорт. Загалом полагодили 332 автівки. Де ховаються міни, які вони на вигляд і як від них уберегтися? Про це розповідає серіал «Протимінна безпека», який запустили у застосунку «Дія освіта». Він містить 9 епізодів, кожний по 5-6 хвилин. Стрічку створили, аби підвищити обізнаність населення про вибухонебезпечні снаряди, адже Україна має статус найбільш замінованої країни у світі. Боєприпаси, що не розірвались, включають в себе артилерійські і танкові снаряди, мінометні міни, детонатори, великі і маленькі бомби, в тому числі касетні боєприпаси, малокаліберні боєприпаси, некеровані або керовані ракети. Після перегляду серіалу українці знатимуть, як виглядають різні типи снарядів та їхні залишки, зможуть розпізнати попереджувальні знаки та отримають інструкцію, що робити, якщо побачили вибухонебезпечний снаряд. Передавали росіянам координати ЗСУ. На Дніпропетровщині викрили 6 ворожих інформаторів. За даними управління СБУ області, зрадників завербували через телеграм-канал. За допомогою нього запроданці і надсилали координати місць дислокації техніки, ППО та військових. Отримані дані адміністратор соцмережі передавав ФСБ РФ. Під час обшуків у зловмисників вилучили телефон і комп'ютери з доказами протиправної діяльності. Триває досудове розслідування. Для конспірації агенти діяли окремо один від одного на території різних населених пунктів регіону, але звітували єдиному куратору від ФСБ. За його вказівкою, фігуранти відстежували напрямки руху колон та ешелонів ЗСУ, а також звертали увагу на зосередження військової техніки, яка прибула з фронту для техобслуговування. Вимагав на існуючий борг, а отримає реальний строк. На Дніпропетровщині повідомили про підозру чоловіку, який хотів, щоб військовий заплатив йому 6 тисяч доларів. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Аби змусити потерпілого віддати гроші, підозрюваний погрожував побити його та залякував родину оборонця. Нині зловмисник під вартою. Допомагали ухилянтам. У Кривому Розі правоохоронці затримали психологинь волонтерської організації, які незаконно переправляли військовозобов'язаних через кордон України. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровської області. У відомстві кажуть, за це просили 8,5 тисяч доларів з людини. Під час обшуків у зловмисниць вилучили майже 10 тисяч доларів і мобільні телефони. Їм уже повідомили про підозру. Триває слідство.
Холодильник зберігає продукти та працює цілодобово, але може вийти з ладу під час відключень світла. Усе через стрибки напруги. Що допоможе зберегти прилад та чи ламалися холодильники у наших дніпрян через знеструмлення? Деталі у сюжеті. Знову спека, а разом із нею і відключення світла повернулося. Жителька Дніпра Дар'я переймається. Торік під час знеструмлень зламався холодильник. Непокоїться, що ситуація може повторитися. Ламався холодильник через перепади напруги, через саме відключення. І неодноразово викликали майстра і... А звичайно, що платили немаленькі кошти. Взагалі, я вважаю, через відключення світла, через спеку, а холодильник, продукти в них, вони псуються. Щодо якості продуктів і роботи холодильника переймаються і інші жителі. Я йду сама все відключаю, тому що я розумію, що прихскок, вкил-викл, техніка цього не любить. Готувати щось – це нема смислу просто. Хоча новий холодильник, і він все одно, хоч би він не зламався. Після такого. Залежить від холодильника. Якщо, можливо, холодильники більш нові, то вони більш витривалі. А якщо старі холодильники, теж залежить від марки і від якості самого холодильника. Що холодильник несправний, фахівці кажуть, можна легко розпізнати самому, без допомоги майстра. Тут треба звернути увагу на... Коли він недостатньо морозить, я думаю, це любий хазяїн почне панікувати і зразу почне іскати того, хто може це полагодити. Ще одна причина, якщо холодильник ноуфрост і він з'являється намерзання льоду у камері. Та аби такого не сталося, додає електрик, необхідно запам'ятати кілька важливих правил догляду за холодильником під час відключення світла. Щоб захистити техніку в таких умовах, то я рекомендую ставити або реле контролю напруги, щоб захистити від стрибків напруги, або стабілізатор. Ці прилади можуть зберегти не тільки холодильник, а й навіть остальну техніку в домі. Окрім стабілізатора напруги, ще потрібен догляд за холодильником раз у 3-4 місяці розморожувати та слідкувати за його чистотою. Так техніка прослужить довше. І ще варто вимикати холодильник із розетки, коли зникла електроенергія, і вмикати тільки тоді, коли вона з'явилася. Так стрибки напруги не нашкодять вашій техніці, додає фахівець. Але як зберегти низьку температуру холодильнику, коли немає електроенергії? Є кілька порад. По-перше, намагайтеся не відкривати зайвий раз дверцята. По-друге, краще, аби сонячне світло не потрапляло на пристрій. По-третє, не закривайте продуктами вентиляційні отвори, які служать для системи охолодження. Також українці пропонують лайфхак – домашній акумулятор холоду. Попередньо в морозильній камері заморожуєте такі спеціальні акумулятори холоду. Якщо немає, тоді берете звичайні пляшки, наливаєте водичку і заморожуєте. І потім, коли вимкнули світло, розставляєте поміж продукти. Відповідно, у холодильнику буде більше холоду і ваші продукти збережуться надовше. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Стабільне водопостачання для понад 2 мільйонів українців. Уряд схвалив програму комплексного забезпечення питної території, які постраждали від війни. Про це повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. До кінця 2025 року джерельною забезпечать громади у Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Херсонській і Харківській областях. Для цього, зокрема, спорудять системи водозабезпечення, відремонтують гідротехнічні конструкції та побудують артезіанські свердловини. Важко дихати та болить голова. У Дніпрі станції моніторингу зафіксували підвищену забрудненість повітря у деяких районах міста. Де саме помітили шкідливі викиди і що кажуть місцеві та фахівці? Дивіться далі у сюжеті Даниїла Ніколаєнка. Пані Тетяна – дніпрянка. Проживає у будинку неподалік вулиці Незалежності. Саме у цьому районі нещодавно моніторингові станції зафіксували підвищену забрудненість повітря. Знаєте, у мене онук астматик, і сім'я була змушена переїхати до лісової зони. Бо до Дніпра приїжджає, тільки на перон виходить, став, тут же апчхи і все. На якість повітря у цьому районі жаліються й інші дніпряни. Тут і грузового транспорту вроді немає, а... Повітря забруднене хорошо. Вечорами в основному. Болить і голова, і головокруження.
живемо в Дніпрі все життя, тому, чесно кажучи, ми звикли вже до такого повітря. У мене є знайома, вона з іншого міста, то вона каже, що вона не може дихати взагалі. Інформацію про забруднення повітря у Чечелівському районі розмістив дніпровський експерт з екології Олексій Ангурець. У допису він зазначив, що також спостерігається підвищення концентрації діоксиду азоту. Основні станції, на яких фіксується даний забруднювач – станція Титова 17А, найгірша ситуація серед усіх станцій в місті, та ДНІМ – Соборний район поблизу історичного музею. Що таке діоксид азоту та чи він шкідливий для екосистеми? Пояснюють фахівці. Всі ми знаємо про кислотні дощі, і коли діоксид азоту знаходиться в атмосферному повітрі, то він, звісно, може окислюватись до азотної кислоти, і, по суті, це вже і разом з кислотними дощами, або з кислотними опадами. Жінка додає, шкода є не тільки для природи, а й для людини. Мова може йти про подразнення сльозових оболонок. І якщо відбувається отруєння, то першими ознаками є сльозотеча, є таке відчуття, коли печуть очі, є ускладнення дихання. Ну, а якщо ми кажемо про вже аварійну ситуацію, коли відбувається залповий викид діоксиду азоту, ну, це рідкі, звісно, ситуації, то тут може, в принципі, дійти і до летальних наслідків. Проте фахівчиня заспокоює. Речовини наносять таку шкоду тільки у дуже великій кількості у повітрі. У Дніпрі ж такого не спостерігається. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Безхатченка Дніпра в Естонії. Міський центр соціальної підтримки допоміг евакуюватися 6 людям, інформують у мерії. І додають, там громадяни без постійного місця проживання зможуть отримати виплати, а ще житло у шелтері. Загалом за межі держави вже виїхали 15 дніпрян. Відбір був доволі простий. Це люди з інвалідністю і люди, які опинилися один навіч з цим життям. Так, складнощі були, завжди вони є. Ці люди, які до нас потрапили без документів, ми робили українські паспорти, далі були загранпаспорти, це було оформлення, медичне обстеження. Потрапив я сюди з проблемою, у мене не було прописки, я каліка, мене відрізали ногу. І я не міг зробити собі ні протеза, ні ніяких виплат, зміг прописатися тут. І тоді отримав протез, а зараз їду в Естонію. Попит росте, а варіанти закінчуються. У Дніпрі стає складніше зняти житло, наголошують рієлтори. Хоча ще пару тижнів тому пропозицій було вдосталь. Що спричинило ажіотаж і за скільки можливо знайти домівку, знає наша Антоніна Чуйко. Дніпрянка Дарина тиждень намагалася зняти квартиру, але все даремно. Ділиться, то ціни захмарні, то умови жахливі. Такий складний час в країні, коли всі повинні допомагати. Навпаки, люди хочуть отримати якусь свою вигоду в кожній ситуації. І через це ціни ставляться зовсім невідповідні. І дуже складно насправді знайти. Дарина додає, труднощі в пошуках житла виникли через тварин. Власники нерухомості одразу відмовляли, як дізнавалися, що у квартирі житиме дві собаки. Відразу дуже велика кількість квартир, більша половина відразу відсіюється, адже власники категорично проти тварин. Хоча я в цьому не бачу нічого такого, адже іноді люди бувають гірше тварин. Останні два тижні зняти житло стало складніше, розповідають спеціалісти. Це було більш-менш спокійно. Вартості були так вже місяці три стабільні на оренду. Можна було їздити, вибирати, дивитись, торгуватись. Але останні 2-3 тижні ситуація змінилася. Що стосується тварин, це завжди була проблема. І більшість орендодавців чомусь вважає, що тварини – це погано. І вони або відмовляються, або підвищують вартість. Знайти квартиру до 15 тисяч гривень ще й у гарному стані майже неможливо, додають фахівці. А варіантів дорожче – купа, та вони не всім по кишені. Загального підняття вартості на оренду
його нема. Головна проблема – відсутність варіантів, тому що багато людей їде, а квартир нема. І це стосується не всіх сегментів ринку оренди. Наприклад, в сегменті 20 тисяч гривень і дорожче, там як були варіанти, так і є. Ускладнилася ситуація через масову евакуацію людей з Покровська та інших населених пунктів Донеччини. У першу чергу вони їдуть до Дніпра з надією знайти тут дах над головою. Адже місто ще з 2014-го приймає переселенців. Комусь місцевість дають житло безкоштовно, деякі орендують за власні кошти. А з тим, хто евакуювався нещодавно, вже складніше знайти оселю. Ви переселенці? Переселенцям не здам. На них черга. Хто перший, той і зняв. Господар обирає. Зараз тільки будинок 12 тисяч. І вже черга. Скільки ще триватиме ажіотаж на квартири у Дніпрі, спеціалісти прогнозувати не беруться. Адже потік людей до міста триває. А де саме можуть знайти прихисток переселенці, журналісти відкритого звернулися до владців міста та області. Подробиці розкажемо вже в наступних випусках новин. Антоніна Чайко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровська область у лідерах щодо заборгованості по аліментах. Станом на зараз у нашому регіоні відкрито понад 20 тисяч проваджень. На другому місці Харківська область, там 11 тисяч. Запорізька на третьому – понад 9 тисяч. Такі дані офіційного сервісу Open Data Bot. Загалом від початку повномасштабного вторгнення кількість боргів зросла на 14%. Для когось вони – порятунок від спеки, а для декого – навіть секрет довголіття. Це про кавуни. Нині на ринках і у супермаркетах Дніпра повно баштанних. Звідки їх привозять, скільки вони коштують та що про цей продукт кажуть дієтологи. Аймін Арнаут знає. На прилавках одного із ринків Дніпра кавунів повно. Нині зоряний час цих смугастих. Скільки за них правлять і чи є попит – ходімо дізнаємося. Думки ж покупців щодо кавунів розділилися. Є ті, хто й не проти поласувати баштанними. Ну, зараз треба. Спека така. Нирки кавун промиває і смачний. Деякі ж відмовляються. Хороші кавуни були в Херсоні. Зараз кавуни не такі. На базарі кавуни здебільшого місцеві. З Нікополя та Магдалинівки, розповідають продавці. Цього року така спека. Навіть в Африці такої спеки немає, тому самі тут вирощують. Та є й закордонні, з Туреччини. Такі коштують по 60 гривень за кіло. Тоді як наші, українські, можна знайти за 12-15. Цього року дешевше. Торік в цей же час кавуни були по 30-25 гривень. Зараз по 15. Купують нормально, слава Богу, кому треба. Приходить і по 15 бере, бо хороший кавун і по хорошій ціні й продається. Тим часом у супермаркеті на кавуни знижки. Баштані можна придбати і по 6,50 за кілограм. Чому ж нині такі ціни? І що цьогоріч із врожаєм смугастих? Цікавимось у фахівців. В цьому році багато нових виробників з'явилося в Україні, в центральних та західних областях. Чому? Бо це була релокація виробництва баштанних культур в Україні. Саме з 1 серпня на ринок почали потрапляти просто величезні обсяги продукції. Попит на кавуни та дині залишався стабільним, ціни стрімко пішли донизу. Дніпрянка ж Марина Васильівна кількості кавунів на прилавках цього літа не натішиться. Розповідає, їсть баштанні, коли сезон, чи не щодня. Дня і у свої 86 вважає це власним секретом довголіття. Це здоров'я, це очищення організму. Так що дякую всім, хто вирощує кавуни і тим, хто їх доставляє. Користь від кавунів підтверджують і дієтологи. Кажуть, хоч і цей продукт переважно складається з води, та у ній важливі для організму вітаміни. Такий вітамін для нас, дівчат, дуже важливо, як вітамін А. Він сприяє гарному стану шкіри, відновленню волосся. А що мені дуже подобається, вітамін С – це
гарний такий стимулятор або фундамент, я можу ще сказати, для того, щоб в організмі вироблявся колаген. Фахівці кажуть, кавуни допомагають покращити водний баланс, нормалізувати вагу тіла та запобігти серцево-судинним захворюванням. Та налягати на баштані все ж не радять. Якщо немає протипоказань, з'їдати дозволяють до 800 грамів на день. І лише невеличкими порціями. І що ще важливо, не пізніше 16-ї години, аби не перенавантажувати організм. Аймін Арнаут, Руслан Герасименко та Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше та бережіть себе.